Обов'язково поборемо всі негаразди. Обов'язково поборемо всіх ворогів і покажемо, що ми сильний, непереможний народ. Народ, який завжди готовий чекати друзів у гості і здатний дати належну відсіч ворогам. Низький уклін всім учасникам АТО, всім хлопцям, які захищали і захищають нашу батьківщину сьогодні. Незважаючи на те, що ворог порушує всі домовленості, це дійсно допомога нашим бійцям на передовій. Вдячний організаторам, вдячний Наталі, газеті «Телеграф», всім тим, хто зібрав сьогодні кременчужан на цьому місці, провів цей патріотичний квест і показав, що ми сильні, бо ми єдині.